Про те, що на утримання і ремонт шкільних приміщень в районі катастрофічно бракує бюджетних коштів, знають усі. Однак дітей вчити все одно мусимо і створювати для цього нормативні умови навчання теж. Керівник відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Василь Куденський знає, де взяти грошей, та разом із своїми колегами і діловими партнерами вчить директорів шкіл знаходити гроші за межами району і навіть України. Не секрет, що зараз є певні труднощі, і вони стосуються не тільки галузі освіти, а саме це фінансування ремонтних робіт приміщень навчальних закладів. Велика допомога в цьому напрямку надається батьківськими комітетами шкіл. Часто директори шкіл залучають спонсорські кошти. Відділ освіти зараз інтенсивно працює в напрямку залучення позабюджетних коштів. Ми вважаємо, що на сьогоднішній день найбільш приятливим розв'язанням цієї проблеми є написання проєктів для участі в конкурсах різних рівнів. Перш за все стоїть завдання – навчити керівників шкіл правильно оформлювати та готувати проекти, адже цьому раніше їх ніхто не навчав. Відділом освіти було проведено 2 навчальні семінари, один з яких відбувся вчора, 17 квітня, для директорів шкіл, на який було запрошено кваліфікованих спеціалістів з області, зокрема, президента громадської організації «Європейський діалог» Олександра Софія. Недавно в Львівській обласній раді відбулося засідання конкурсної ради з реалізації програми проведення обласного конкурсу мікропроєктів місцевого розвитку на 2011-2015 роки. Для участі допущено 11 освітніх мікропроєктів від Радехівського району за напрямком створення якісного навчального середовища. До їх написання долучилися директори шкіл, активісти сільських громад, сільські голови. Це мікропроекти, які передбачають поточні ремонти в таких навчальних закладах. Це є школи села Березівка, Бешів, Лопатин, село Синків, село Вузлове та Вузлівський ліцей. Також дошкільний навчальний заклад села Березівка, селища Лопатин, села Вузлеве та навчально-виховний комплекс села Нестаничі. В процесі втілення також є 3 енергозберігаючі проекти Євросоюзу за програмою розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В цьому проєкті беруть участь школи села Корчин, села Сушно, села Бешів. Дуже цікавою є участь 6 шкіл району в проєкті, який уже зараз реалізовується в життя в рамках програми транскордонної співпраці Польща, Білорусь, Україна, 2007-2013 роки. Це проєкт міжнародної технічної допомоги створення системи альтернативних форм дошкільної освіти у сільських громадах. З української сторони партнером цього проєкту є благодійна організація «Центр освітніх ініціатив» у місті Львові. В Радехівському районі проєкт реалізовується в таких населених пунктах: село Криве, село Кулаків, Поздимир, Середпільці, Сушно, Радванці. В рамках проєкту передбачено відкриття дошкільних груп на базі приміщень шкіл вище названих сіл. Польською стороною будуть профінансовані ремонтні роботи кімнат для дошкільнят та будуть закуплені необхідні меблі, інвентар та приладдя. При успішному втіленні проєкту, як результат, ми матимемо додаткове охоплення дошкільною освітою ще 100 дітей району та залучено кошти в сумі 300 тисяч гривень для розвитку дошкілля. Вчора відбулося засідання робочої групи відділу освіти та директорів вищеназваних шкіл з організаційних питань подальшого втілення цього проєкту в життя, а також проведено навчальний семінар по реформуванню перспективного плану розвитку дошкільної освіти в районі. Варто зауважити, що всі міжнародні проекти передбачають обов'язкові навчальні семінари. В рамках польського проекту в березні місяці в місті Брюховичах було проведене тижневе навчання
польськими колегами для вихователів, які будуть працювати у новостворених дошкільних групах. Також минулого місяця було організовано навчальний візит робочої групи відділу освіти та директорів шкіл у Підляське воєводство в Республіці Польща. Члени робочої групи проходили курсову перепідготовку в осередку підвищення кваліфікації вчителів, що діє в місті Ломжа. І відповідно з цього приводу вони отримали сертифікати. Польські координатори проєкту ознайомили своїх гостей із освітньою пропозицією відкриття дошкільних груп товариством «Едукатор», суть якої полягає в тому, щоб охопити дошкільною освітою найвіддаленіші села та хутори Північної Польщі і організувати її на базі шкіл кожної гміни. Делегація радехівських освітян вивчала роботу дошкільних короткотривалих груп сіл Анжійово, Камінна Нова, Снядово. Польські колеги ознайомили українців із системою навчання під час показових занять, організацією харчування та підвозу дітей з віддалених хуторів до дошкільних закладів. Додатково також хотів би повідомити, що директори вище названих 6 шкіл, задіяних у польському проєкті, зараз готують додатково ще 6 проєктів на обласний освітній конкурс мікропроєктів місцевого розвитку по напрямку «Розвиток дошкілля», де передбачена сума дофінансування по кожному проєкту становить 26 тисяч гривень. А також у нас вже розроблені 3 кошториси для участі в німецькому проєкті. Це школи села Оглядів, села Тетевчиці та Корчин. Це по заміні вікон та ремонту дахів.